Микола Колеса, «Фантастичний період». Перед тим, як вийде оркестр, бо все-таки я впевнений, що оркестр прикрашає будь-який концерт, прозвучать дві прелюдії ще одного класика, вже можна сказати, львівської композиторської школи Василя Барінського. Thank you.
Минулого року ми всі в Україні святкували ювілей Мирослава Скорика. Це таке ім'я, яке є знане не лише меломанам, не лише професіоналам, не лише музикантам, а його мелодія давно вже стала такою візитівкою новітньої України. І зараз прозвучать три твори Мирослава Скорика. А ви знаєте, крім того, що цей композитор взагалі дуже плідний, адже його доробку не лише там є опера, балет, симфонії для оркестру, оркестрові твори, ораторії, вокальні твори, інструментальні твори, чого лише вартує його 8 скрипкових концертів. І велику таку вагому частину творчості Мирослава Михайловича займає музика популярна. Адже він сам дуже любив і дотепер грає на фортепіано такі джазові імпровізації. Заснував і керував таким ансамблем веселі скрипки, який успішно дуже і був, виступав у Львові, не лише у Львові, навіть одного року був запрошений на Новий рік на Голубий Огоньок. Ну, а в той час бути в Москві із Останкіно тебе показують на весь Радянський Союз, ти, звичайно, на наступний день був, ну, якщо не багатий, то точно знаменитий. От зараз прозвучать три його п'єси, джазові п'єси. Вони називаються «Прогулянка», «Нав'язливий мотив» і «В народному стилі». Виконують Академічний камерний оркестр Волинської обласної філармонії «Кантабіле». Художній керівник і диригент, народний артист України Товій Рівець. Солістка, заслужена артистка України Оксана Рапіта.
зараз невеличка буде перерва, щоб відкотити глиб сцени. Я з вами поділюся такою думкою. Знаєте, що кожен зараз думає, як він може допомогти країні. І, звичайно, що найгірше, що ми можемо зробити, це сидіти біля телевізора, дивитися і боятися. Це, мабуть, найгірша допомога. А найкраще це, мені здається, жити нормальним життям, ходити на концерти, прийти на концерт українських виконавців, сюди, будинок просвіти, чи якесь інше місце, чи театр, купити диск українських виконавців, купити картину, сходити в перукарню, випити кави в кафе в Луцьку. Мені здається, що найстрашніше, що може бути, це от такий вакуум, який ми з вами створюємо, якщо нікуди не ходимо і боїмося, що завтра війна, то значить треба сидіти вдома і нікуди не виходити. Бо, власне, ми є тими людьми, які підживлюють економіку нашої країни. Якщо в одномоментно всі так будуть боятися, то це гірше за будь-яку агресію. А якщо економіка працює, то ми переможемо. Ну і зараз, доки на сцену ще не вийшов оркестр, хочу нагадати, що після концертів ви зможете придбати диски, ноти. І от я хочу сказати, що в мене багато дисків, які я записав з різними колективами, деякі видані в Україні, деякі видані в Америці, є диск виданий в Італії. Але один, мабуть, такий найтепліший диск, який я можу порекомендувати будь-кому, людині, яка, можливо, вперше мене чує, вперше мене знає, яка взагалі не знає, що таке жива скрипка чи жива віолончель, оркестр, яка не любить класичну музику і слово взагалі класичну музику в неї викликає таке, знаєте, такий ступор, що ні, це не для мене. Так от це диск, який ми записали спільно з оркестром Кантабілі, який називається «Аллюжин». Деякі твори з цього диску, власне, зараз і будуть звучати, і мені здається, що це ті твори, які роблять музику живою, класичну музику. Бо ми, музиканти, не хочемо, щоб класична музика стала якоюсь латиною чи давньогрецькою, яка зрозуміла невеликій купці людей. А все-таки ми хочемо, щоб на концерти приходило як побільше людей, які би приходили не тому, що їх змушують, а тому, що їм подобається. Саме скрипка, саме фортепіано, саме звичайні акустичні інструменти. Запрошую на сцену Академічний камерний оркестр Волинської обласної філармонії «Кантабіле». Зараз прозвучить твір Йоганна Себастьяна Баха. Також, знаєте, революції приходять, відходять, починаються і закінчуються. А музика і Бах – це така музика, яка дійсно вічна. І зараз прозвучить перша частина його ремінорного концерту для двох скрипок з оркестром. І мені дуже приємно, що зараз ми його, моєї цю частину, цей твір виконуємо з прекрасним музикантом, прекрасним скрипалем, справжнім художником, в широкому розумінні цього слова, Тобіасом Рійсом.
вийшов ще один фільм про Паганіні. Ну, зараз дуже модно, коли виходять фільми про відомих людей, в тому числі про музикантів, ну а Паганіні – це така фігура, яка, по-перше, знана не лише музикантами, це така, такий музикант-легенда, про нього дуже багато міфів, і в цьому фільмі, мабуть, дуже багато чого далекого від правди. Але цей фільм відрізняється від інших фільмів тим, що вперше головну роль виконав і озвучив скрипаль. Дуже добрий скрипаль, скрипаль американсько-німецького походження Девід Гарретт. Він, в принципі, робить добру справу, популяризує скрипку, виступає перед такою часто, густо, широкою аудиторією, збирає стадіони, якісь такі спортивні комплекси. І нам треба подякувати, бо він, власне, залучає до залів і взагалі до того, щоб про скрипку довідалися, молодь і багато такої публіки нової. І в цьому фільмі, власне, головна тема цього фільму є арія, яку він грає і виконує з іншою такою зараз модною співачкою серед молоді. Вона називається Ніколь Шерзінгер. Це є співачка, яка більше знана як співачка такого стилю R&B. От, але от вона співає в цьому фільмі, для себе також з'являється в такій новій ролі. Ну, багато людей не знає,